І цієї ночі українські військові вдарили по 4 російських литовищах – Воронежі, в Курську, Савослейці та Борисоглєбську. Операцію провели СБУ спільно з силами оборони, це підтвердили наші джерела в спецслужбах. Удар був спрямований на те, аби ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. І сьогоднішня атака на литовище РФ стала наймасштабнішою за всю війну.